Так от, введемо неофіційне поняття. Не гаусівське ціле число. Це якраз число вида x плюс y кореня з d. Де у вас x, y є цілими, а d не дорівнює якомусь квадрату. Так. Значить, чому я називаю його не гаусівським цілим числом? Тому що є поняття гаусівських цілих чисел. Це якраз... Гаусівські цілі числа це x плюс y на y. Вони комплексні. От. Але при цьому арифметика цих цілих чисел вона дуже подібна до арифметики натуральних чисел. Тобто є поняття простого гаусівського цілого числа. От. Є аналог основної теореми арифметики, тобто розвиток цілих комплексних у добуток простих комплексних. Це дійсно добре розвинена теорія. І я чомусь дуже довго думав, що вона офіційне число такого виду. От. Але коли готував цю лекцію, виявилося, що ні, гаус тільки по комплексних. От. А оцей x плюс y корінь з d, ну просто аналоги якісь. Без власної назви, тому я вигадав для них власну назву. Це будуть не гаусівські цілі числа. От. Що ми можемо про них сказати? Насправді, властивості дуже подібні до комплексних. Тобто, по-перше, якщо ми розглянемо за аналогією будемо позначати множину усіх негаусівських цілих чисел з d. То ця множина буде замкнута відносно додавання, віднімання і множення. Так? Ну, я буду далі писати всякі числа типу омега і. Це у нас буде x і плюс і на корінь з d. І це я буду називати координатами негаусівського цілого числа. Ціла і уявна частина, так? Тільки не уявна тепер, а інша ціла. От. Ну от виходить, що тоді у вас для довільних чисел, якщо ви візьмете їх суму, ну це просто по координатно додати. Так? Тобто це у вас буде x1 плюс мінус x2 плюс y1 плюс мінус y2 на корінь з d. Тобто додавання і віднімання робиться координатом. Якщо взяти множення, то ну, беремо, чесно, множимо. Так. x1 плюс y1 на корінь з d і x2 плюс y2 на корінь з d. От. Ну, от якщо ви множите корінь з d на корінь з d, він перетворюється просто на d, так? От. І у вас виходить перша частина буде виглядати ось так, а друга частина буде виглядати ось так. Знову-таки порівняйте з комплексним. Комплексний d дорівнює мінус одиниці, і відповідно тут буде мінус, так? От. Ну, що важливо, що це число такого самого вигляду, так? З діленням трішки не так. Ділення можна побудувати, але обернене до цілого гаусівського не обов'язково ціле. От якщо x і y взяти раціональними, то там воно буде і відносне ділення замкнене, ну, окрім ділення на нуль, яке, звісно, забороняється. От. Так. Ну, з цим розібралися, так? Тобто ці числа гарні, ви їх додаєте, множите і все одно держите числа такого виду. Окей. Тоді можна розглянути. Де мій конспект? Ага, ще властивості. В якому випадку два негаусівських цілих співпадають? Ну,
фактично це два дійсних числа. Да? Ну, x плюс y на конец d – це все дійсні числа в загальному сенсі, да? Результат – дійсне число. Ми можемо очікувати, що ви берете різні x і y, і там x збільшили, y зменшили, в сумі співпало. Але виявляється, що ні. Для негаусівських так не працює. Чому? Ну, припустимо, що у вас y1 не дорівнює y2 при цьому, а рівність збігається. Тоді ви можете сказати, що? Що у вас x1 плюс y1 на корінь з d дорівнює x2 плюс y2 на корінь з d. Звідси можна виразити корінь з d. Звідси випливає, що корінь з d, так, і тепер, щоб не переплутати, значить x2 переношу в ту частину, а y1 в цю частину. Так. Значить, це буде x1 мінус x2 розділити на y2 мінус y1. Це ціле числа, це цілі числа. Y2 мінус 1 не дорівнює нулю, значить ділити на нього можна. І виходить, що це у нас раціональне число. А корінь з d не є раціональним числом. Треба це доводити. Розумні люди. Ну, коротше, якщо d не є квадратом, значить є такий простий дільник, який в d входить в небарному степені. От. І якщо ми пропускаємо, що d є раціональним числом, тобто відношенням m на n, ну, корінь з d, значить d буде m квадрат на n квадрат. І значить цей простий дільник буде в m квадрат в парному степені і в n квадрат в парному степені. Значить їх відношення, він все одно буде в парному степені. А в d він в непарному степені. Фініт телефон. От. Тому таке неможливо. Тому якщо два гаусівські, не гаусівські ціли дорівнюють одне одному, то їх координати дорівнюють теж. Тобто звідси випливає, що у вас тоді x1 дорівнює x2 і y1 дорівнює y2. Це дуже зручно. Можна їх порівнювати між собою, хоча б координатно хоч разом. Так, окей. Що ми ще можемо сказати? Що в мене тут виписано? Що пора переходити до рівнянь Пелля. Так. Значить, в цій множині усіх можливих цілих негаусівських чисел ми розглянемо ті числа, які задаються розв'язками рівняння Пелля. Нехай. Ну, я там якось позначу, щоб якось позначити. Значить, P від Пелля плюс, тому що дорівнює плюс одиниця. Тобто це будуть усі числа виду x плюс y кореня з d, де у вас x і y цілі, і x квадрат мінус dy квадрат дорівнює одиниці. Значить, це підмножена z кореня d. І це не просто підмножена. Ну, в мене тут зараз все типу лемами прописано. Давайте лемами. Значить, перше, ця множина замкнена відносно множення. Тобто берете два різних розв'язки рівняння Пелля, утворюєте ось такі числа, перемножаєте, одержуєте ось таке число, в якому коефіцієнти є розв'язками рівняння Пелля. От. Тобто ви не можете вийти за межі цієї множини, якщо будете просто множити числа. Якщо будете додавати, то звісно можете. Тобто ось це, ця бар'єра. Замкнено множення. Ну, давайте. Ну, беремо два числа, да, які належать ось цій нашій множині. Їх добуток ось формула. Так? І тепер нам треба перевірити, чи буде, якщо ми введемо омега-3, так, це омега-1 помножити на омега-2. Значить, якщо у вас буде x3, це x1, x2 плюс d, y1, y2, y2 я сказав, а y3 це буде x1, y2 плюс x2, y1.
Давайте підставимо рівняння пилі і перевіримо. Працює воно чи не працює? Х3 в квадраті мінус ДY3 в квадраті. Підставляємо. Да, значить, Х1, Х2 плюс ДY1, Y2 все в квадраті. Плюс, тепер мінус D. Х1, Y2 плюс Х2, Y1 все в квадраті. Окей. Значить, підносимо це до квадрату, чесно було. Маємо Х1 в квадраті, Х2 в квадраті, плюс 2D Х1, Х2, Y1, Y2, плюс D квадрат Y1 в квадраті, Y2 в квадраті, мінус. Ну і тепер це підносимо до квадрату. Так, значить, відповідно, тут буде Х1 квадрат, Y2 квадрат, плюс 2Х1, Y2, Х2, Y1, плюс Х2 квадрат, Y1 квадрат. Ага, кажу я. Тут плюс 2D, Х1, Х2, Y1, Y2. Тут мінус 2D, Х1, Х2, Y1, Y2. Скорочуємо. От, а тепер що залишається? Ну, от, скажімо, х1 квадрат, х2 квадрат, мінус d, х1 квадрат, y2 квадрат. Можу винести х1 за дужечкою. Буде х1 квадрат, а тут буде х2 квадрат, мінус d, y2 в квадраті. Окей. Тут d квадрат, y1, y2 в квадраті, а тут d, х2 квадрат, y1 квадрат. Значить, можу винести y1 в квадраті і можу винести 1d. Плюс, а давайте ми замість плюса ще мінус винесемо. Буде dy1 в квадраті. Що залишається в дужечках? А, тут залишається мінус dy2 в квадраті, а тут залишається, значить, мінус d вийшло, плюс x2 в квадраті. Значить, х2 квадрат мінус d, y2 в квадраті. Ага! Значить, воно все насправді розпадається на х1 квадрат мінус d, y1 квадрат, на х2 квадрат мінус d, y2 квадрат. Але x1, y1 – це розв'язки рівняння Пелля. Значить, ця штука дорівнює одиниці. А х2 квадрат, х2 і y2 – це теж розв'язки рівняння Пелля. Значить, ця штука теж дорівнює одиниці. Значить, це одиниці. Значить, перемножили, одержали такі страшні коефіцієнти, а вони все одно розв'язки рівняння Пелля. От. Ну, я спеціально це розписував таким, ну, доволі довгим шляхом, щоб вийти на ось цю рівність. Тому що в принципі, якщо ви там замість одиниці поставите якесь інше число, і ми це потім сформулюємо вже в вигляді точної теореми, так? От, то розв'язки рівняння Пеллі, яке дорівнює m, якщо помножити на розв'язок рівняння Пеллі, яке дорівнює m, ну вийде у вас розв'язок рівняння Пеллі, яке дорівнює mm. От точнісінько ось таким чином доходити до цієї рівності і далі вже використовувати, що воно буде стати. Ось. Ну, ми це потім сформулюємо. Поки що просто запам'ятали. І я не хочу просто потім це все знову виписувати. Я буду посилатись. Дивіться сюди. Так. Значить, першу важливу властивість сформулювали. Коли ви опануєте ази абстрактної алгебри, то я вам скажу, що ось це P з плюсиком утворює підгрупу замноження всередині кільця не гаусівських цілих чисел. Але це буде потім. Так, давай метелочка, нам ще книжечки, ще пару дошок.
наступна лема. Тобто це наша множина не просто замкнена замноження, там ще й обернення присутні. Тобто, якщо ви розглядаєте число, це типу пелля, і обернене до нього, ну, це буде спряжене. В класичному сенсі спряжене. Так? От. Це треба уточнювати, так? Тому що ця штука працює тільки, якщо x і y є розв'язка вирівняння пеля з одиницею в правій частині. От. Якщо це просто якісь цілі гауссівські числа, ну тут буде нормуючий множник з'являтися. Так? Ну, власне, доведено. Примітив. Берете, множите на спряжене. Чому? Тому що може. Так? Буде у вас тут чисельникою x мінус y корінь з d, а в знаменнику x плюс y корінь з d на x мінус y корінь з d. Відповідно, в знаменнику у вас різниця квадратів. Так. А то буде x квадрат мінус d y квадрат. І це число дорівнює одиниці, тому що це розв'язки рівняння p. Так. Що ви можете перейти до спряженого, і це все одно, що одиниці розділити на ваше число. І це між собою пов'язує ці числа. Так? Наприклад, якщо у вас x плюс y корінь з d більше одиниці, то спряжена до нього гарантовано менше одиниці. Так? Може навіть від'ємна, але ми цього не знаємо. Те, що менше одиниці, це точно. Так, які ще є властивості? Багато чого насправді є так. Значить, якщо наше число більше одиниці, то насправді x більше 2, а y більше 1. Ну, знову, це змножини без плюсиком. Вже руки устають, давно стільки написав. Доведення. Ну, як ми щойно показали, да, що якщо у вас це число строго більше одиниці, то спряжено до нього буде менше одиниці. Так, так тут ще якось уточнення треба зробити. Так, ну давайте послідовно. Так, значить, ми маємо, що x плюс y корення з d буде більше одиниці, яка в свою чергу буде більше, ніж y мінус y корінь з d. Так. Відповідно, якщо ви тепер візьмете цю байду і цю байду, x скоротиться. Звідси буде випливати, що 2y корення з d буде строго більше нуля. Згодні? От. Відповідно, y строго більше нуля, але y це ціле число. І тому y буде більше одиниці. Це знову той фінт, який ми ще в цілу другу частину розглядали, постійно використовуємо. Окей, якщо y більше одиниці, дивимося тепер сюди, значить це додатнє число. Значить, виходить звідси, що y буде тепер строго більше одиниці. Буде? Так, стоп, ні. Якусь фігню зараз скажу.
А. Дивіться, це додатнє число. Одиниця на нього — це теж додатнє число. Тому насправді ось так. Тобто не може спряжене війти в від'ємну зону, тому що, ну, вони пов'язані з таким відношенням. От. А раз так, от тепер звідси буде випливати, що x у вас строго більше за y корінь з d, а y більше одиниці, а корінь з d теж, ну, двійка, що, ну, корінь з двох, що найменше, так? Тобто ця штука буде більше за одиницю. От. Ну і оскільки x строго більше за одиницю, то знову таки x тоді буде більше дорівнювати 2. От. Так. І знову зауважу, що ця байда працює тільки, якщо x і y — це розв'язки рівнянь Пелля, так? Тому що для якихось інших часів, ну, типу, для омега, які не належать ось цій множині, не факт. От якісь приклади виписані, да? От, скажімо, мінус 2 плюс там 3 корінь з 2, ну, це число, яке строго більше одиниці. І, скажімо, 5 мінус корінь з 2 — це теж число, яке строго більше одиниці. Але x і y, бачите, від'ємні можуть бути. Так. Окей, і в нас залишається тепер остання і найголовніша властивість. Числа з множини без плюсиком. Якщо ви їх вишукуєте по зростанню, вони автоматично вишукуються по зростанню перших координат і автоматично по зростанню других координат. Це дуже неочікувано насправді, тому що знову таки, ну, ж, типу, х більше, y менше, а баланс може зійтись, так? От, але ні. Для довільних чисел з цієї нашої множини, якщо омега 1 менше омега 2, це рівносильно тому, що у вас x1 менше x2 та y1 менше y2, а це в свою чергу рівносильно тому, що у вас x1 менше x2 або y1 менше y2. Тобто ви можете порівнювати не самі числа, а тільки їх перші чи другі координати. І з цього робити правильний висновок, яке з них більше. Знову таки, для довільних нагаусівських цілих воно не працює, є контрприклади, легко побудувати насправді. Але якщо ви накладаєте обмеження у вигляді рівняння Пелля, воно починає працювати. Ну, давайте дивитися. Так, значить, ну, якщо ці дві штуки виконуються, ця штука виконується автоматично, це, сподіваюсь, доводити не треба, так? Давайте в інший бік доведемо. Так, значить, що ми робимо? А, так, стоп, я ще одну штуку не забув дописати. А вона важлива, насправді. Ну, зрозуміло, що ви можете там десь плюс на мінус поміняти, да? І воно тоді порушує цей весь щасливий порядок. Ні, тут ми розглядаємо тільки числа з невід'ємними координатами. Ось. Так, що це нам дає, відповідно?
У нас тоді буде ось така штука. Так. Значить, чому строго більше, чому не більше дорівнює? Ну, x, він не менше одиниці. Тому що рівняння p у нас є. Да? X квадрат мінус щось додатнє дорівнює одиниці. Значить, x у нас буде не нульовим в такому випадку. Так, і тут. Так, ну, ми одразу можемо виписати. X1 більше одиниці. Ну і аналогічно x2 теж у нас не менше одиниці. Окей. Тепер у нас x1 плюс y1 на корінь з d строго менше за x2 плюс y2 корення з d. Переходимо до спряжених. Спряжене – це одиниця на. Значить, вони міняються місцями. Так, маємо, що x2 мінус y2 корення з d буде менше за x1 мінус y1 корінь з d. Значить, можна додати їх тепер. І тоді одержимо що? Що x1 плюс x2 плюс y1 мінус y2 корінь з d менше за x1 плюс x2 плюс y2 мінус y1 корінь з d. І тоді я цю штуку можу скоротити. А потім, відповідно, корінь з d скоротити, він додатній. І у вас виходить, що y1 мінус y2 менше, ніж y2 мінус y1. А звідси випливає, що і y, значить, y2 переносимо сюди, y1 переносимо сюди, 2y1 менше, ніж 2y2. Двійку скорочуємо, y1 менше за y2. Причому подивіться, що ця штука є прямим наслідком цієї штуки. Тобто, якщо у вас y1 буде більше за y2, ви порушуєте необхідну умову, щоб омега 1 була менша, ніж омега 2. Так. Тому ці три штуки вважайте, що вони тісно зв'язані. Тепер що з х-сами? Ну, x1 в квадраті це буде одиниця плюс d y1 в квадраті. Тому що знову таки це розв'язки рівняння p. Але y1 менше, ніж y2. Тому ця штука буде менше, ніж одиниця плюс d y2 в квадраті. Яка дорівнює, власне, x2 в квадраті. І оскільки x додатні, то x1 теж виходить менше за x2. Ну і тепер найтонкіший момент, чому ми можемо замість енду поставити ор, та чому нам достатньо перевіряти тільки одну координату. Знову таки, якщо у вас ікси в іншу сторону лежать, то у вас ігреки повинні лежати в іншу сторону, бо інакше ця нерівність не збіжиться. Да? От, тому це синонімічні твердження. От. А якщо у вас ігреки лежать не так, то у вас і ці числа повинні лежати не так. Значить, і це в якому сенсі синонімічне твердження. Все. Значить, достатньо перевіряти лише одну з цих двох умов. Інша буде випливати автоматично. От. От. І це, ну, це насправді, мабуть, найбільш неочікуваний результат. Це до всіх властивостей от розв'язків рівнянь Пейлера. Так? Чи коли ви переходите до цих квадратичних ірраціональностей, то вони фактично впорядковуються природним чином. По першій координаті. Або по другій координаті, кому як зручно. Ось. І це, ну, по-перше, спрощує пошук.
Так, ви можете тепер порівнювати, які розв'язки типу є більшими і меншими. От, і як ми далі покажемо, мабуть, на цього тижня, всі розв'язки рівняння PLA, вони породжуються розв'язком, який має мінімальну цього координату. Для тих, хто пам'ятає абстрактну алгебру, множина без плюсиком циклічна. Вона породжується одним елементом його степеня. Ось. Так. Що я ще хочу сказати? Хочу щось сказати. Хочу. Хочу. Але, мабуть, ще трішечки трошки. Любиш вінчівочка? Якщо ми розглянемо рівняння Пелля, в якому в правій частині не одиниця, а мінус одиниця, і множину його розв'язків. Ця множина, взагалі кажучи, може бути і порожньою. Тобто не для всіх де таке рівняння має розв'язки. І ми далі навіть щось типу критерія виведемо. От. Але властивості дуже подібні до множини без плюсику. Я їх без доведення, в якості легкої вправи для читача, слухача, так, доводиться ідентично оцим попереднім доведенням. Так. Ось, ну, по-перше, ця множина не замкнена відносно множення. Тому що, згадайте, лемма про допиток, якщо ви візьмете два таких числа і переможете, ви одержите розв'язок рівняння, в якому тут буде мінус 1 і мінус 1. Тобто плюс 1. І ви потрапите в P+. От. Значить, тут у вас P- не замкнена. Відносно множення. Але множина P плюс мінус, яка об'єднує множину P плюс та P мінус, вона буде замкнута. Ну, тобто, множите два числа з P плюс, одержуєте число з P плюс. Множите два числа з P мінус, одержуєте число з P плюс. Множите числа з різних, одержуєте число з P мінус. Тобто тут повна аналогія з додаванням парних непарних чисел. От. Або для просунутих людей з квадратичними лишками і не лишками. Тобто множиш два квадратичних лишка, одержиш квадратичний лишок, множиш два лишка за простим модулем, да, теж одержиш квадратичний лишок. Ось. Це приємно, насправді. Друге. Значить, якщо у вас x плюс y корення з d більше одиниці, не нуля вже, а одиниця, от тоді у вас x буде більше дорівнювати одиниці і y більше дорівнювати одиниці. От. Значить, третє. Обернений елемент, ну, теж буде елементом з p мінус. Тільки буде не спряжений, а від'ємний спряжений. Тобто це буде мінус x плюс y корень з d. Ну, тому що там в знаменнику з'являється мінус 1. От. От. І четверте, вони теж вишукуються у простий лінійний порядок, природний лінійний порядок. От, тобто з того, що x1 плюс y1 корень d менше
x2 плюс y2 корень d, випливає, що достатньо перевірити, що x1 менше x2, або y1 менше y2. Тільки тут це працювало для невід'ємних, а тут x1, x2, y1, y2, які більше розуміються. Ну, власне, щоб ми могли користуватися цією нерівністю. От, доведення ідентичні, ну, з певними поправками, звісно, але нам ці властивості потім таки знадобляться, коли ми війдемо від рівняння там, де одиниця, до рівнянь більш загального виду. Так, приісполнились? Окей. Тоді саме час робити паузу.